Лідери країн G7 за підсумками саміту в Італії закликатимуть Китай відмовитися від підтримки Росії у війні з Україною. Про це було в спільній заяві. І насправді Китай якось незрозуміло реагує на цю позицію. І невідомо, що буде відбуватися далі зі сторони Піднебесної. Водночас надії на присутність представників офіційного Пекіну на саміті миру у Швейцарії, який розпочнеться за лічені дні, розраховувати не доводиться. Про це повідомив прес-секретар президента Сергій Нікіфоров у своїй доповіді. Напередодні Радіо Свобода також виклала матеріал, що список учасників саміту миру скоротився на 15 країн з 93 до 78. Видання послалось на дипломатів, які беруть участь в організації події у Швейцарії. Йдеться про таке. Раніше Володимир Зеленський повідомив про 106 країн, які братимуть участь у глобальному саміті миру. Потім, однак, наголосив, що Росія активно протидіє організації Заходу, а деякі країни допомагають їй, за словами президента, зірвати саміт. І буквально кілька годин тому стало відомо, що аргентинський президент Хав'єр Мілей змінив плани і вирішив взяти участь у глобальному мирному саміті з питань України, який пройде у Швейцарії на цих вихідних. Як пише видання «Ля Насьйон» із посиланням на власні джерела, Мілей змінить свої плани і вирушить до Швейцарії після візиту в Італію. Видання зазначило, що Мілей ухвалив рішення про участь у саміті після розмови з українським президентом. Що цікаво, президент Аргентини Хав'єр Мілей схвалив план поставки Україні 5 військових літаків. А йдеться про відправку штурмовиків «Супер Ентендарт», які виведені з експлуатації через ембарго, яке Велика Британія застосовує проти Аргентини внаслідок війни 1982 року за Фолклендські острови. Штурмовик «Супер Ентендарт» вироблявся французькою компанією Dassault Aviation з 1974 року. Літаки використовували також під час війн у Боснії, Косово у 1990-х роках і ударів по позиціях Ісламської держави у 2015 році. У 2016 році Франція припинила експлуатацію цих машин. У 2023-му подібне рішення ухвалив і аргентинський уряд. Одначе вказане ембарго від Великої Британії не давало активізувати пристрої катапультування пілота, через що фактично літаки неможливо було використовувати. Але аргентинці вигадали, як подолати ембарго і передати літаки Україні. Україна зробить обмін з Францією. Оці штурмовики поміняють на іншу техніку, безпілотники чи гелікоптери, відповідно до того, що запропонують. А Франція забезпечить літаки новими пристроями катапультування пілотів. І щодо можливих складнощів з інфраструктурою в матеріалі BBC не повідомлялося.